Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК «Події понеділка» 6 червня та минулих вихідних у студії Тамара Приходько. Сьогодні будемо розповідати про таке. Вперше на Прикарпатті поліцейську станцію відкрили у селі. На Коломийщині запрацював новий асфальтний завод. Журналісти України відзначають своє професійне свято. Традиційне коломийське свято пісні відбулося у парку імені Трильовського. Тепер про це та інше більш детально. В Матеївцях відкрили поліцейську станцію Коломийського відділу поліції. Відтепер мешканцям навколишніх сіл не треба їхати до райцентру. Працівники установи прийматимуть від населення заяви та виїжджатимуть на місце подій значно швидше, ніж з Коломиї. На освячення завітало керівництво обласної поліції міста та району. Були там і наші журналісти. Станція у Матеївцях перша на Прикарпатті. Спільна праця поліції, громади та влади дала свої результати. Багато зусиль для цієї доброї справи доклав і депутат обласної ради Петро Книшук. Громада села надала приміщення для установи. За сприяння обласного депутата та начальника Коломийського відділу поліції Остапа Білейчука провели ремонт та облаштували приміщення. Головний поліцейський Коломийщини впевнений у ефективності існування такої станції. Ми починаємо перші в області, це приємно, що начальник головного управління підтримав цю таку гарну ідею. Ця ідея виявиться в тому, що люди, які будуть тут працювати, працівники поліції, будуть реагувати швидше на виклики громадян. Вони будуть знаходитись на місці цих 15 населених пунктів, як сказав начальник головного управління, які близько 20 тисяч населення, будуть обслуговувати, і результат буде однозначно, тому що вони будуть знаходитись на місці тут, люди до них напряму будуть звертатися, будуть знати, куди звернутися, тому що вони закріплені будуть іменно за цією територією. Комп'ютерне та службово-технічне забезпечення поліцейські у Матеївцях отримали від обласного керівництва. А керівники Коломийського району вручили новому поліцейському підрозділу сертифікат на 50 тисяч гривень. Кошти використовуватимуть працівники установи на паливно-мастильні матеріали для службового автотранспорту. Начальник поліції Івано-Франківщини Віктор Шкутов подякував представникам влади, громади, депутатам різних рівнів за тісну співпрацю. Відкриваємо перший такий пілотний проект на території Коломийського району, а саме села Матеївці. Відкриваємо поліцейську станцію. Великі дякую, великі спасибі місцевим органам влади, депутатському корпусу, сільському голові, які доклали певних зусиль для того, щоб цей проект стартував. Перш за все, це робиться для того, щоб було оперативне реагування на всі звернення громадян. Ця поліцейська станція буде працювати в цілодобовому режимі, буде обслуговувати 15 населених пунктів, 6 працівників, по 2 на добу, будуть постійно тут чергувати, реагувати на всі повідомлення. Ми плануємо до службового автомобіля і до працівників надати їм драгер так званий, для того, щоб вони могли ефективно боротись з явними порушниками прав дорожнього руху. Розташування поза містом дасть можливість скоріше виїжджати на місця скоєння злочинів. Поліцейські також будуть наглядати за безпекою дорожнього руху в регіоні. Вже незабаром такі ж станції запрацюють і в інших населених пунктах області. На Коломийщині така установа діятиме у Отинії. Люди вірять у ефективність роботи нових поліцейських у таких закладах. Коломийщина матиме свій асфальтозавод. У Матеївцях розпочало працювати приватне підприємство, яке забезпечить Коломийщину та Прикарпаття якісним покрівельним дорожнім матеріалом. Перш за все, підприємство постачатиме асфальт для ремонту дороги Р-24, так званої золотої підкови Карпат. Більше у матеріалі моїх колег. Новий асфальтозавод постачатиме дорожнім покриттям автошлях Р-24, так звана золота підкова Карпат. Це Косівський, Яремчанський та Верховинський райони. Не залишить без уваги і коломийські дороги. Готові співпрацювати з будь-ким, аби спільними зусиллями зробити Прикарпаття на крок ближче до Європи, каже директор підприємства Ростислав Мотлович. Основний об'єм асфальтобетону, вона йде на Р-24, на так звану золота підкова Карпат. На Р-24. Але зараз з цією децентралізацією, що є в нас в державі, з акцизом на пальне, зараз дуже багато є, звертаються сільські голови, районні голови, тому що зараз гроші є в бюджетах і всі хочуть ремонтувати дороги. Тому що дороги – це є основне. Це є дорога, працює економіка, є перевезення. Будемо співпрацювати і надавати послуги по вивезенню асфальтобетону. 500 тонн асфальтобетону у день. Саме так наразі працює новий асфальтозавод.
трішки покращити продуктивність роботи, і за один день на Прикарпатті стане на 1 кілометр нової якісної дороги більше, запевняє Ростислав Мотлович. Вийшло зараз вже на об'єми 500 тонн в день. Це не є великий завод, але не є малий завод. Це, щоб ви хотіли розуміти так в цифрах, це при ширині 7 метрів, це є 700 метрів дороги. Ну, якщо б хлопці виходили раніше, то до кілометра асфальту можна стелити в день. Фактично сам завод виготовили у Кременчуці. Увесь процес комп'ютеризований. Усе згідно європейських стандартів, запевняє керівник підприємства. Асфальт виготовляють з використанням газу, а не на дровах. Це є Кременчуцький завод нашого українського виробника. Це досить така фірма потужна, серйозна. В нашій за Союзу була. Вона поставляє свої асфальтні заводи в Росію, в Казахстан, на закордон, на Європу. Вони дешевші, але вони по якості нічим не відрізняються від аналогів європейських. Сам процес, ну, бачите, чорне, це є бітумна ємність, куди приїжджає бітумовоз, заливає бітум. Тут у нас є склад інертних матеріалів, це є сипучий відсів і щебінь дрібної фракції. Під кожен асфальтобетон різна фракція щебню, там різні підбори. За бітумною ємністю є бункера, куди засипається щебінь відсів. Він по конвейеру подається в змішувач. Змішувач подається бітум, і змішувач подається ота висока синя ємність, це є мінеральний порошок. Воно все дозується в певних пропорціях в змішувач, там воно перемішується при температурі 160-170 градусів, і на виході є готове асфальтобетон. Наразі на заводі працює понад 30 робітників. Проте керівництво фірми на цьому не зупинятиметься. У планах відкрити ще й лабораторію, де перевірятимуть якість асфальту. Зараз вже є більше 30 робочих місць. Це також є надходження в бюджет, порядка мільйона гривень сплата до бюджету. Зараз плануємо зробити ще не лабораторію, але лабораторний пост, який буде мати там пічку, сита, який буде робити розсіви, буде випалювати асфальт, який буде слідкувати за якістю асфальту. Тому щоб дорога була в хорошому стані, ну, постійно треба кожну партію асфальтобетону давати в лабораторію і робити якісь певні аналізи. Завод працює на базі Коломийської дорожньо-експлуатаційної дільниці. Тут колись теж функціонувало підприємство з виготовлення асфальту. Новий завод освятили, а першу партію асфальтобетону постелили у Стопчатові, де вже близько 3 місяців триває ремонт автошляху. Ольга Гериджук, Ігор Кофлюк, події НТК. 6 червня 1992 року Спілку журналістів України прийняли до профільної міжнародної федерації. Відтоді, саме цього дня, працівники засобів масової інформації відзначають своє професійне свято. Але початок журналістики сягає ще стародавнього Риму. Підтвердженням цього є знайдені дощечки з вигравіруваними інформаційними повідомленнями на гальні справи населення Риму. На сьогодні репортерська творчість набула, звичайно, іншого вигляду. У цьому ви, шановні глядачі, маєте нагоду пересвідчуватись, переглядаючи телебачення, пресу та слухати радіо. Напередодні святкування Дня журналіста прикарпатських медійників вітала обласна влада, серед них і двоє працівників телерадіокомпанії НТК. Голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олег Гончарук та голова обласної ради Олександр Сич привітали прикарпатських журналістів з професійним святом. Бажали медійникам успіхів, творчого пошуку, натхнення, злагоди та достатку у сім'ях. Цього дня медалі за заслуги перед Прикарпаттям отримали командир взводу військових кореспондентів полку «Азов», член молодіжної ради Івано-Франківської організації Національної спілки журналістів України Наталія Коцкович, журналіст редакції газети «Галицький кореспондент», доброволець полку «Азов», військовослужбовець Національної гвардії України, член спілки журналістів Іван Харків та оператор обласного телебачення «Галичина», учасник АТО Андрій Флоря. Лауреатами обласної премії в галузі журналістики імені Богдана Бойка стали Ірина Дружук та Іван Харук. Окрім того, були вручені грамоти голови обласної державної адміністрації та голови обласної ради. Таку грамоту отримав ведучий радіо «Сяйво» та телеканалу НТК Віктор Поворосник. Також почесні знаки та грамоти Національної спілки журналістів України. Вшанували і лауреатів відзнаки «Золоте перо Прикарпаття». Серед них головний редактор телеканалу НТК Тамара Приходько. Також відзначили переможців конкурсу «Краща первинна організація Національної спілки журналістів України», лауреатів премії «Заслуженого журналіста України» Романа Андріяшка для молодих журналістів. Прикарпатські медійники також отримали почесні нагороди від Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Івано-Франківській області, які вручив представник Нацради Ігор Маслов.
Міськрайонне святкування Дня журналіста відбулося у музеї історії міста. На захід запросили працівників засобів масової інформації, які працюють в інформаційному просторі Коломийщини. Своїм досвідом із молодшими колегами ділився метр журналістики Василь Первун. Наші колеги також побували на святі. Жвавий, енергійний, веселий, ніколи б не сказав, що йому вже 90. Василь Первун, легенда коломийської журналістики, у день професійного свята прийшов на зустріч зі своїми колегами. Пригадую, як розпочався його шлях у цій галузі. Я служив у військовій частині у Львові. Генерал-майора, я був там його ординарцем. І були, привезли після війни, привезли, знаєте, медалі. Це за перемогу над Німеччиною. Генерал сказав мені: слухай, Вася, ти дивися і напишеш репортаж. А я ще не міг, ну факт, що написав. І з тих пір Людмила Зикина мене поцілувала, генерал це поздоровив якийсь, і з тих пір я почав писати. Сучасна журналістика дуже відрізняється від журналістики моєї молодості, розповідає Василь Первун. Тоді була жанровість, нарис, репортаж. Він так сумує за цим, що навіть сам нещодавно написав фейлетон у «Вільному голосі». Каже, може це від того, що сьогодні сучасні журналісти не завжди мають належні умови для роботи. Щоб їх менше лякали, а більше платили хоча б, хоч би не... Гонорар хоча б зробили. Ми ж колись гонорар мали. Я коли був головою спілки журналістів тут, то в мене було тираж, ти так добився, що знаєте, скільки тираж був? 25-30 тисяч. Отак. То були і гонорар. Ми 3 квартири побудували для своїх журналістів. 3 квартири для своїх грошей. Ну, те, що то говорити, редактор мав редакторський фонд. А тепер бідняшки, вони нічого не мають. Що їм побажати? Не падати духом, займатися роботою з робцількорами, щоб в кожному селі був. В мене були в кожному селі кореспонденти сільські, повідомляли. У місті, на кожному підприємстві. Ось чому писали люди, бо вони мені писали, люди писали. Зустріч з Василем Первуном організував музей історії міста Коломиї та газета «Вільний голос». Почесний журналіст має добрі взаємини з представниками цих колективів. А ще організатори хотіли, щоб він поспілкувався зі своїми колегами. Поспілкуватися так за круглим столом, згадати, як було в історії журналістики, як Василь Первун висвітлював життя Коломиї на сторінках газети, в якій на той час працював, щоб молоді спеціалісти журналістики сказали своє слово, як вони бачать сьогодні цю галузь господарства українського. А все це є наша історія, бо, знаєте, колись друкували свої матеріали на друкарській машинці, писали від руки. Сьогодні ви записуєте відеокамерою, передають це все сучасними засобами масової інформації, і ще не встиг захід розпочатися, як інформація про нього вже пішла по всьому світу. Зустріч вийшла по-домашньому доброю та щирою, лише гарні слова і побажання, усмішки і привітання. Усе тому, що нас об'єднує місто, де ми живемо. Коломия свого часу теж стала рідною для Василя Первуна. Мене запрошую, а я десь хотів. Коломия – це моє рідне місто. Я тут прожив із 48-го року, з танкової частини, як демобілізувався, прийшов, тут працював. І тут дівчину сподобав собі самокулець, вона на швейній фабриці була. І так лишився тут. Коломийська податкова привітала місцевих журналістів із професійним святом. З цієї нагоди в приміщенні інспекції відбулася зустріч у дружньому колі, де в невимушеній атмосфері керівник служби Іван Кирик відзначив представників мас-медіа грамотами. Подякував за розуміння та співпрацю. Варто зауважити, що добру традицію спілкування з журналістами започаткувала ще колишній керівник Світлана Лубоцька. Тому вже понад 10 років зустрічі у дружньому колі стали традиційними і не тільки у день професійного свята. Цього разу журналісти ділилися історіями зі своїх робочих буднів. Начальник інспекції Іван Кирик розповідав про напрацювання та проблеми у їхній структурі. Далі урочистий момент керівник інспекції підготував журналістам грамоти. Дякував за роботу, об'єктивність та співпрацю. Я хочу найперше подякувати від себе особисто, від колективу Коломийської ОДПІ за ту вашу нелегку працю, яку ви робите,
за ту об'єктивну, достовірну і вірну інформацію, яку ви доносите до наших платників податків, до нашого населення. Хочу побажати вам добра, миру і злагоди у ваших домівках, Божої ласки, Божої любові, Божого терпіння, благословіння вам, звичайно, друзів вірних по житті. Ну, звичайно, такими друзями ми рахуємо вас, тому що співпраця у нас дуже тісна. Тому в цей день дозвольте мені від імені колективу Коломийської ДПІ привітати з вашим професійним святом, побажати вам великих творчих злетів, творчих здобутків, вдячної вам публіки, аудиторії і всіх вам земних благ на вашому життєвому шляху. Загалом подяки отримали Віктор Поворозник, Галина Досин, Валентина Близнюк, Віктор Фітьо і Олеся Отта. Дякую вам за те, що є відкритими, що ваша робота завжди, скажімо так, тісно переплетена із журналістикою, ви інформуєте людей, ваша робота є прозорою, а на мою думку, це в сучасній Україні вже після Майдану і дуже важливо, тому що люди цього хочуть, люди цього вимагають. Тому надіюся, що і надалі будемо робити спільно важливу, правильну, таку важливу, актуальну роботу. А я хочу сказати, що було приємно працювати із вашою службою, і ви справді були відкритими для нас, а ми цю всю правду, всю цю відкритість доносили до наших читачів у нашому виданні «Коломийські вісти». В Коломиї увесь день лунали українські пісні. Традиційно в першу неділю червня в парку імені Кирила Трильовського відбувся святковий концерт, адже саме цього дня українці вшановують мелодійну українську пісню. Цьогоріч свято підготували спільними зусиллями талантів міста та району. Чи цінують рідну пісню коломияни, дізнавалися наші журналісти. Українська пісня – світлоносні перли. В ній вищий зміст, духовності краса. Йдемо життям, щоб пісня не померла. У ній народу рідного жива душа. На росах, на водах, на всіх перегодах кличеш мені. Відображений піснею. І в часи козацької доби славні козаки вирушали в похід з піснею. І січові стрільці мають свою пісенну історію. І воїни УПА в піснях бажали волі українському краю. З піснею на устах ішли у бій за визволення своєї землі. У сьогоднішні часи новітня історія українського державотворення відзначена піснями, в яких оспіване прагнення волі і незалежності на нашій споконвіку гнобленій, щедрій українській землі. Пісня – це є душа нашого народу. Іван Драч про це писав так. А пісня – це душа, з усіх потреб потреба, лиш пісня в серці ширить межі неба. Чим глибша пісня, тим ясніш душа. Українська пісня, вона є найкраща, вона є наймилозвучніша, вона виходить з душі мого страждального народу. Бачимо, вона є з іншої сторони частиною духовного життя. Але чи любимо ми так сьогодні і шануємо нашу українську пісню, як шанували її наші предки? І сьогодні дуже часто і молоде покоління, і старше покоління не шанує української пісні, не шанує того символу, який нас всіх має об'єднувати, який є генетичним кодом нашої нації. Тому не тільки сьогодні, цей день української пісні, ми повинні гуртуватися і співати не тільки нашим тілом, але нашою душею, промовляти ці милозвучні українські пісні, але й завжди. Завжди вони повинні жити в нашому серці, в нашій душі, і щоб ми передавали це з покоління в покоління. Щоб українська пісня лунала у віки і ніколи не вчухала, не згасала.
піснями з нею приходив в це життя в колискових материнських піснях. Всі сумні, веселі, трагічні події в своєму житті нас ця пісня супроводжує. Це душа, нашого народу, це і сила, і слабкість наша. Мені дуже приємно кожен раз вітати вас цим святом, бо ми даємо шану нашому джерелу, нашій силі, нашого народу, нашій рідній пісні. Зовсім нещодавно ми підвели підсумки роботи наших музичних шкіл, шкіл естетичного виховання. І я хочу з радістю сказати, що нам є ким гордитися, є чим гордитися. Маємо велику кількість наших дітей, які стали переможцями обласних, республіканських конкурсів. Тобто наша пісня, наше слово живе в нашій душі. Це направду є традиційне свято. Я як уроженець міста Коломиї пам'ятаю ті часи, коли в парку Шевченка всі заклади художньої самодіяльності, всі заклади громадського харчування, ресторани виїжджали, було задіяно багато сцен, працювала центральна сцена станціонарна, проводили спортивні змагання. І багатотисячний люд збирався, бо це свято, яке є предвісником літніх вакацій, літніх канікул, літніх відпусток. Ти сьогодні виступаєш? Так. А що подобається саме? Те, що співають українські пісні. А яку ти пісню будеш співати сьогодні? Водограй. Обов'язково треба пробувати це свято, щоб молодь пролучалася не тільки до москальської пісні, але й до української. Для мене українська пісня – це моє життя. Тому що я постійно живу з піснею. Я дуже люблю Україну, тим більше українську пісню, тому що пісня – це є, вона нам допомагає жити, допомагає нам вести зараз боротьбу, яку ми маємо в даний час на Україні. Я вважаю, що і надалі ми повинні завжди жити з піснею, і пісня має нас провадити все наше життя. Щастя, здоров'я і всього найкращого. І це все на сьогодні. Більше інформації є на сайті телеканалу НТК та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Побачимось завтра. Гарного настрою та лише хороших новин.